нашу позицію, за наші голосування, за нашу боротьбу проти тарифного геноциду, за нашу боротьбу проти корупції. Чи вдасться владі нас залякати? Я думаю, що відповідь на це питання очевидна. Ні, ні і ще раз ні. Насиплять вони собі на одне місце солі, перш ніж нас залякають. Чому влада вдається до репресій? Очевидно, їм немає більше чого продемонструвати суспільству. Ми одразу, коли парламент за годину поміняв закон, щоб призначити Юрія Луценка генеральним прокурором, ми одразу попереджали суспільство, що наш шановний колега Юрій Луценко буде виконувати політичні замовлення. Мені прикро, що мій шановний колега, колишній лідер фракції, провладної фракції Юрій Луценко, на жаль, нічому не навчився, перебуваючи в Макошинській тюрмі на моїй рідній Чернігівщині, яка, до речі, входила до мого виборчого округу. Коли я кажу, що нічому не навчився, я що маю на увазі? Що точка зріння не повинна залежати від точки сидіння. Колись Луценка по безпреділу на вулиці, коли він гуляв із собакою, пов'язали і посадили в тюрму. Тому що Янукович, тодішній президент, дав команду, і Луценка по безпреділу посадили в тюрму. Сьогодні Луценко так само по безпреділу, вигадуючи кримінальні справи, переслідує депутатів від радикальної партії. Не лише лідера партії і фракції. На хвилиночку, людина, яка третє місце на президентських виборах. За мене голосували мільйони людей, і сьогодні нас переслідують за нашу позицію. Не лише мене, наших колег, Сергія Рибалку, Сергія Скуратовського, Андрія Артеменка, Дмитра Лінька, Ігоря Мосійчука, Андрія Лозового сьогодні о 2-й годині на допит тягали. 8 депутатів від радикальної партії сьогодні перебувають під кримінальним переслідуванням на підставі сфальсифікованих кримінальних справ. Якщо вони таким чином намагаються довести всій країні, що радикальна партія – найбільші корупціонери, найбільші злочинці, я переконаний, що люди не такі дурні, щоб усе вірити. Ці кримінальні переслідування проти моїх колег, проти мене особисто, свідчать лише про одне. Влада фальсифікує кримінальні справи. Влада погрожує нам кримінальними ув'язненнями, тому що вони нас просто бояться. Тому що вони намагаються через тиск змусити нас змінити нашу політичну позицію. Та ви мене можете посадити, ви мене можете розіп'яти, але я не можу змінити свою позицію, тому що це не моя позиція. Це позиція мільйонів українців, які підтримують нашу політичну силу. Це позиція мільйони людей, які не можуть звести кінці з кінцями, тому що вони не можуть заплатити комуналку, вони не можуть заплатити тарифи, вони не можуть достойно жити в рідній країні. І ми просто висловлюємо те, що думають мільйони людей. І брати нас за це, садить у тюрму, за те, що ми мордатому корупціонеру, прокурору сказали, що ми винесемо тебе на вилах, так за це треба пересадити 2/3 країни. Тому що 2/3 людей мріють про те, щоб цю владу винести на вилах. То давайте ми їх всіх посадимо за це. Розкажіть трошки, по суті, що вам інкримінують саме в Генеральній прокуратурі? Мене звинувачують у тому, що я погрожував насильством щодо працівника правоохоронного органу. Працівник правоохоронного органу — це прокурор Чернігівської області Віктор Носенко, який на замовлення влади фальсифікує кримінальні справи проти моїх однопартійців.
Я йому подзвонив і, безумовно, як лідер партії, я не можу залишити на призволяще членів партії. Я буду захищати кожного українця. Не лише члена радикальної партії, а кожного українця. Наша команда буде захищати. Я подзвонив Носенку і сказав, коли поміняється влада, ти будеш сидіти в тюрмі. За фальсифікації, за зловживання ми винесемо тебе на вилах. Проти мене за це порушили кримінальну справу. Якщо вже на те пішло, Олексій, дай документ. Якщо вже на те пішло, нам кажуть, що ми проти мене порушили кримінальну справу за те, що я прокурорському мордатій Харі сказав, що ми винесемо тебе на вилах. Я зараз написав звернення. Дякую. Я зараз написав звернення на ім'я Генерального прокурора України про порушення кримінального на ім'я Генерального прокурора України Луценка. Я вимагаю від нього порушити кримінальне провадження проти громадянина Луценка. Того, який до того, як обійняти посаду Генерального прокурора, ми всі пам'ятаємо, як він прокурорам в суді погрожував, як він плював їм в обличчя. Ми пам'ятаємо, як він працівників міліції бився з ними. Це все теж погроза насильством, це теж перешкоджання діяльності працівників правоохоронних органів. Закон у нас один для всіх, якщо я не помиляюся. Луценко впродовж 2011-2014 років неодноразово вчинював кримінальні злочини, погрожував працівникам прокуратури, працівникам міліції, працівникам пенітенціарної системи, погрожував їх звільнити, погрожував їх закопати, бився з ними, плював їм в обличчя. Якщо я винен, то Луценко винен у кілька разів більше, бо я нікому не плював в обличчя і ні з ким не бився. Я питаю, якщо проти мене порушують кримінальну справу, чому проти Луценка вона досі не порушена? Тому ми просимо проти Луценка порушити кримінальну справу. І нехай за всі свої злочини відповідає. Погрожував працівникам міліції – злочин. Погрожував працівникам прокуратури – злочин, перешкоджання їхній діяльності. Більше того, я хочу сказати, ми не збираємося нікуди тікати. Ми нічого не боїмося. Нас викликали на допит слідчий прокуратури, який розслідує справу Єфремова, зараз розслідує мою справу. Якщо генеральний прокурор Луценко, який доручив цьому слідчому фальсифікувати проти мене справу, вважає, що є у мене, у лідера парламентської політичної сили, парламентської фракції, в умовах військової агресії, в умовах економічного провалля, внаслідок діяльності нинішнього уряду, немає більш важливіших справ, ніж ходити на допити, я буду ходити на допити. Я нікуди не ховаюсь, я нікуди не збираюсь тікати. Ні я, ні моя фракція. 20 народних депутатів від радикальної партії. Ми нікуди не тікаємо. Ми ні від кого не ховаємося. Ми нікого не боїмося. І ми будемо боротися. Ми будемо боротися за нашу команду. Ми будемо боротися за українців, яких грабує сьогодні влада. Нас намагаються помститися. Проти нас порушують за нашу позицію, за наші погляди, за захист українців, за захист селян, за захист шахтарів, металургів, національних виробників, за захист країни. Проти нас намагаються порушити кримінальні справи і погрожують нам ув'язненнями. Окей? Ми готові боротися. Ми не боїмося погроз. Ми не боїмося кримінальних переслідувань, тому що ми точно знаємо, що ми не вчиняли ніяких злочинів і ми ні в чому не винні. Нехай ця влада боїться. Вони сьогодні парламентську фракцію, зверніть увагу, попитайте, де наші шановні колеги від блоку Петра Порошенка. Їх, очевидно, в Києві немає. Вони вже на Багамах і на Канарах. Фракція радикальної партії тут, у Києві, у головному слідчому управлінні Генеральної прокуратури. Якщо вони вважають, що я повинен ходити на допити, я буду ходити на допити. Якщо вони хочуть нас залякати, їм не вдасться нас залякати. Якщо вони хочуть зупинити нашу боротьбу проти тарифного геноциду, проти корупції влади, проти зловживань, їм цього не вдасться. Вони нас не зупинять. Можна ще можна б нас ще прокоментувати? Кілька років тому виступали проти забудови прибережної зони поблизу санаторію Жовтень. Яка ситуація зараз? Це для матеріалу і...
Сьогодні я знаю, що там продовжуються спроби забудувати, ми будемо захищати право українців доступу до води, до лісу. Ніхто не має права обмежувати можливості українцям покупатися в Дніпрі, в Десні, в Острії, де завгодно, по всій країні чи в морі. Всі ці забори біля морів, в лісах мають бути знесені. Будь ласка, зараз останні справи порушені прокуратурою, обшуки в Ірпіні, як ви знаєте, і бурштинова справа. Як ви взагалі прокомендуєте? Це точкові міри, заходи, чи, зрештою, активізація роботи? Я хочу щиро побажати органам прокуратури, правоохоронним органам успіхів у боротьбі з корупцією. Я хотів би щиро сподіватися, що це не піар, який відомий наш шановний колега Юрій Луценко. У мене хороша пам'ять, але, на жаль, навіть моя добра пам'ять не може мені підказати жодної справи, яку б наш вельмишановний Юрій Луценко довів би до кінця, до вироку суду. Можливо, хтось мені підкаже, я буду за це щиро вдячний. Тому я хотів би, щоб справи, розпочаті нашим колегою Юрієм Луценком, були доведені до кінця. Відповідно до Конституції, вирок суду набув законної сили, тоді ми поаплодуємо Луценко і подякуємо йому за боротьбу. Усе інше – це піар, це політика, це використання посади для зведення політичних рахунків з опозиційної фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Дякую. Пішов. Надо.